Турецькі дрони на озброєнні української армії. «Укрспецекспорт» та турецька компанія підписали угоду про закупівлю ударних безпілотників «Байрактар ТВ-2». Це результат домовленостей у Стамбулі президентів двох країн Петра Порошенка та Реджепа Ердогана. Новітні дрони можуть бути дооздоблені високоточними ракетами для знищення бронетехніки, фортифікаційних споруд, а також морських цілей, повідомив Петро Порошенко. А ця угода є частиною розширення військово-технічного співробітництва між Києвом та Анкарою і відповідає курсу України до НАТО, наголосив Верховний головнокомандувач. Нагадаю, минулого року українське військо також зміцнили протитанкові ракетні комплекси «Джавелін» зі Сполучених Штатів.